Свою зустріч із студентами Олександр Сінкевич присвятив питанням творчого зростання та майбутнього. І це не дивно, адже це найбільше хвилює молодь. Як досягти успіху в житті, кандидат на посаду Миколаївського міського голови розповів на власному прикладі. Найпершим кроком він вважає створення певного життєвого плану – сміливість та здатність приймати рішення. Це кожен може виховати в собі самостійно. Стати амбіційним планом. Небагато, але амбіційно. Далі. Очікується літак, він летить завжди вперед і не падає, тому що у нього ніс трошки піднятий. Ну, якщо будете летіти прямо, то ви впадете. Дивіться трошки вверх. Ще одна порада. Давайте слухайте своїх батьків. Надавайте їм час, поважайте їх і виділяйте час на спілкування з ними. А студенти, схоже, були вражені такою ширістю та відвертістю кандидата. Думаю, саме достойний. По крайней мере, только я о нем что-то знаю. Молодежь должна ходить же на выборы. Выбор твой, это ты можешь сделать шаг, например, проголосуешь. Но если не ходить на выборы, например, я хочу за того-то, а он не стал, например. Чего ж ты тогда не пришел, не проголосовал? Вибори всегда нужно ходить. Ти делаєш свій вибір, ти шаг делаєш, ти міняєш будущее. Олег Гордій, Олег Хусаїнов, МСН.